Три дні тому знаходились російські війська тут. Вибили. Не скучно. Слава Україні! Кілька, мабуть, десятків. Не очікували від нас такої прийті. Вони відразу почали відступати. Відразу. По правому краю села почали просто відступати через поле. Це контрнаступлення масштабне з використанням підготовлених для цих цілей резервів. Воно йде з 4-го числа. Ні на одному з участків противник успіху не мав.